Незаконна націоналізація – воєнний злочин. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя оголосила нові підозри окупаційним очільникам Криму Сергію Аксьонову та Володимиру Константінову. Їх звинувачують в причетності до незаконної націоналізації за володіння окупаційною владою українським майном. Йдеться, зокрема, про загарбання концерну «Масандра», Міжнародного дитячого центру «Артек» і держкомпанії «Чорноморнафтогаз», кажуть в прокуратурі Криму. Керівник відомства Ігор Поночовний наголошує, що таким чином ватажки окупаційних адміністрацій порушили правила ведення війни від 1949 року. Покарання передбачає до 12 років в'язниці. Досудовим розслідуванням встановлено, що після окупації Російською Федерацією півострова Крим та так званого обрання підозрюваних на вище вказані керівні посади в окупаційній адміністрації Росії в Криму, всупереч положенням Конвенції про захист цивільного населення під час війни, всупереч положенням Конвенції про захист цивільного населення під час війни, схвалили низку незаконних рішень про націоналізацію українських підприємств, установ і організацій. Продовжуючи злочинну діяльність, підозрювані забезпечили виконання вказаних рішень шляхом передачі визначеного майна у федеральну або республіканську власність.